domnule ambasador, câtă nevoie are Ucraina în momentul de față de armament defensiv și care sunt șansele să primească acest armament de la statele occidentale? Наскільки необхідно є для України оборонна зброя і які є шанси її отримати від Заходу? Ну, почну з того, що для того, щоб Україна несла менші втрати в живій силі під час ведення бойових дій з Російською Федерацією, нам дійсно на сьогодні потрібні ті озброєння, які давали б нам можливість оборонятися, ефективно оборонятися з найменшими людськими втратами. Армаменту не треба нум план теоретик чи пентру, а мінімізала максимум, пердерлі дивіць у мінішті. Крім того, ми потребуємо безпілотні літальні засоби для того, аби вести ефективну розвідку позицій бойовиків з тим, щоб знову ж таки упереджувати їх наступальні дії, обстріли населених пунктів, де проживає цивільне населення, і в такий спосіб знову ж таки мінімізувати людські жертви в зоні конфлікту. De asemenea, suntem interesați ca să avem drone pentru a putea supraveghea atât zona de conflict în care astăzi este război, ca și anterior, pentru a monitoriza cum sunt îndeplinite criteriile asumate de ambele părți. Dar, bineînțeles, în momentul de față vorbim de aceea că tot ce se încearcă, se încearcă pentru a minimiza pierderile de vieți omenești. Вже ні для кого не є таємницею сьогодні, що Російська Федерація застосовує у війні з Україною надсучасне озброєння, яке не застосовувалось до цього раніше ніде. І це озброєння, в першу чергу, є зброєю масового пораження. Cu atât mai mult că toți suntem martori că partea rusă folosește în acest război tot arsenalul pe care îl are, chiar încearcă arsenalul nou de război, ceea ce Qatarul până acum nu a fost niciodată pus în practică, experimentează online. Які є шанси, що все ж таки Україна отримає від Заходу цю зброю? Шанси невисокі, але вони є. І я переконаний, що світове співтовариство, Європейський Союз, все-таки прийде до висновку про те, що Україні необхідно допомогти. І метою або наслідком цієї допомоги має стати не ескалація конфлікту в зоні конфлікту, а навпаки припинення вогню обома сторонами. І ті переговори, метою яких, кінцевим результатом яких має стати повернення України в межі тих кордонів, які були до початку конфлікту. Ну, поці спуни, care chiar ar fi шансele pentru a primi o astfel de armament, dar cred că toți conștientizează că, în primul rând, dacă Ucraina ar avea acest armament, ar fi mult mai puține pierderi de vieți omenești. În al doilea rând, poate că mai repede s-ar termina însuși războiul și ca atare ar începe reconstrucția post-război a țării, revenirea la situația normală și la frontierele care sunt consacrate în această zonă a Europei.